Одна з найчисельніших подільських нацопщин – польська. Це понад 50 тисяч спілчан. Кажуть, у співжитті з українцями нині не відчувають жодного світоглядного дискомфорту. Якщо говорити про традиції на родині, ці слов'янські, такі ці самі свята, тільки з різницею в цих два тижні календарних. Да? Андрійки – гадання, ніч купала – то саме. Якщо говорити про традиції релігійного характеру, то теж все дуже подібне. Ще однією чи не найбільшою громадою на Хмельниччині є євреї. Їм століттями вдається співіснувати з автентичними етносами, зберігаючи при цьому свою віру та культуру. Євреї і єврейська громада – це та громада, яка не руйнувала, а будувала. І це було самим основним принципом нашої роботи, і тому ми і до сьогоднішнього дня будуємо, робимо все необхідне для того, щоб розвивалася громада, для того, щоб розвивалася Україна, і для того, щоб ми жили всі в таких злагоджених відносинах. Хресні ходи, круглі столи та звичайне спілкування вже багато років нацопщини області демонструють повагу та підтримку одне одного, бо інакше не означає чужий, переконані мусульмани краю. Ми закликаємо людей до миру, любові, поваги і так далі один одного. І закликаємо людей, щоб люди всі поклонялися і вірили одному єдиному Творцеві. І ми проти насильства, проти тероризму, ми засуджуємо все те, що приносить шкоду людині. Сучасна система освіти повинна створювати умови для виховання толерантного громадянина світу. Це не означає зрікатися рідної мови, релігії предків чи автентичної культури. Йдеться про пріоритет загальнолюдських цінностей над різними формами світосприйняття. Навіть взяти війну на Сході, дуже багато родичів з Росії зреклись від власних родичів. Тому я вважаю, що на сьогоднішній час людям потрібно досягати вершин тих саме в толерантності. Любити, взаємоповажати і дружити. Якщо кожен з нас не захоче бути толерантним і любити своїх друзів, свою родину і поважати їх, то загалом ми нічого не змінимо. Треба, щоб кожен з нас у своєму серці зрозумів, що він хоче для себе і що він хоче зробити для нашої країни. Надія Драганчук, Віктор Кривий для інформаційного випуску.